Радіо UA ЮЕЙЧИКАГО, привіт всім, хто зараз разом з нами на одній хвилі. Це радіо UA ЮЕЙЧИКа в студії я, його ведучий Дмитро Галан. І з нами на зв'язку сьогодні Яніна Соколова, українська телеведуча та журналістка. Яніно, привіт, дякую, що знову з нами. Привіт, Дмитре. Дякую за запрошення. І Привіт всім, хто нас зараз дивиться на YouTube. Так а, знаєш, А... переглядаючи новини, гортаючи телеграм-канали різних різних інформаційних змі в Україні. Переважна більшість новин, особливо зараз, поділяється на два таких сегмента, два напрямки. Перше, перший напрямок це допомога Заходу. В більшості своїй це мова йде про допомогу від США. Буде, не буде. Чи прийме Конгрес новий пакет допомоги для України до Нового року? Знаємо, що сьогодні останній день роботи на пагорбах капітолія. А друге, другий напрямок, що зараз домінує в інформаційному просторі, це корупція. Різні корупційні скандали в самій Україні, декларування чиновників, держзакупівлі, ікони для міноборони, власне, виділення коштів на другорядні речі. І я би хотів, щоб ми подивилися зараз одне відео, а потім, а потім поговоримо. Угу, mm Давай. -hmm. Okay. на Накуп! Власне, це є акція, яка відбувається в Києві під міською радою, щоб всі гроші були виділені на Збройні сили України, а не на якісь другорядні речі. Скажи. І я країна, яка а, зараз розкрадає кошти власних громадян під час великої війни з Росією, може просити допомогу в Заходу. Як президент цієї країни може їздити по світу з простягнутою рукою, а дайте, дайте нам, коли інша рука а, ці ж самі кошти розділяє між ярмаками, татарами і, і ними подібним? Ой, а, Дмитре. Ну це це питання риторичне. Насправді, мені здається, що за всі ці 30 років ми, я зараз кажу про громадянське суспільство, не зрозуміли одного. Ті менеджери, які прийшли керувати країною, яких ми обрали, це менеджери, якщо вони погано виконують свої завдання, то треба А, їм про це говорити, Б, ми маємо тиснути на відповідальність за незроблене або зроблене з огляду на корупцію, в якій ми зараз просто. Потопаємо, і ти знаєш, ми записуємо ефір, скажу нашим глядачам в день, коли Європейська рада вирішила розпочати переговори про вступ України Молдови до Європейського Союзу, це насправді історичний крок, до якого ми дуже довго йшли. Голова Євроради Шарль Мішель про це оголосив. Орбан пішов з зали на знак протесту проти цього рішення. А втім, степ-бай-степ, -степ ми рухаємося, і якщо говорити на чому я згадала цей кейс. Про таке рішення то йому теж передувала доволі довга історія. Ви ж розумієте, що для того, щоб отримати такий Не. знак, потрібно пройти так звані сім степів, сім шляхів до того, аби отримати таку прихильність. І більшість цих шляхів вони пов'язані зі зміною законодавства і з демонстрацією реформ успіхів у боротьбі з корупцією. Тут ви спитаєте мене, глядачі, які слідкують за цією історією, мовляв, окей, Євросоюз каже, що ми досягли чималих результатів, але громадянське суспільство і те, що ми щодня спостерігаємо в новинах і в кричущих випадках незавершення судових процесів, попри оголошених претензії там навіть до народних депутатів або до голів Держспецзв'язку, то ми бачимо абсолютно ну, якби іншу історію. Історія боротьби з корупцією в Україні так само, як до речі, історія боротьби відлучення від Російської Федерації це не спринт довгий шлях марафону, в якому тільки категоричними несприйняттями, нелояльністю до корупції з боку народних депутатів і головних людей в країні в банковій ми зможемо досягти. Певного результату, коли цього рішення немає, і коли існує лояльність і вибірковість, попри реформи, які були зроблені з огляду на антикорупційний суд, набу на зК до речі, більшість справ про які зараз Зеленський говорить і в Сполучених Штатах, і в Європі. От він сьогодні був в Німеччині, це історії пов'язані із результативністю пошуків корупціонерів. І подальшою справою розглядом справ не посадкою, акцентую, на ЗК і НАБУ. Власне, я okay. ніно на, на зустрічі от з сенаторами в США Зеленський був розповідав про боротьбу з корупцією. І, власне він а, намагався переконати всіх сенаторів, що корупція не є причиною, щоб не надавати кошти Україні, а, mm -hmm. і сказав, що були проведені такі суттєві реформи, пов'язані. Власне, вони були. З різними органами держав, державними і не тільки і це все було за допомогою зроблено МВФ, ЄС. Ну одним словом, наголос на тому, що були зроблені суттєві зміни. Ти, як громадянин, громадянинка України, як людина, яка там живе, відчуваєш ці суттєві зміни? Тому що, можливо, ми з океану тисячі кілометрів, можливо, ми щось не так бачимо. Можливо, ми не вміємо читати чорне по-білому. Просто як ти це відчуваєш? Ти знаєш, всі ми вміємо читати. Я впевнена, що і в українців, які живуть сполучених штатах, і мають доступ до всієї інформації. У мене позиція однакова. Знаєш, як наша русофобія є недостатньою, так і наша боротьба з корупцією є недостатньою і вибірковою. Чому я про це говорю зараз? Тому що ну яскравий кейс, ви напевно слідкували за ним. Депутат Ударченко 15 мільйонів гривень застави. Друзі, під час війни народний депутат із зарплатою там 30 з гаком тисяч. На місяць виходить під заставу у справі, де його звинувачують у нібито підкупі голови агентства із відновлення Мустафінеєма, яку він збирався давати цей підкуп за організацію там певних справ, на яких можна заробити Наєму Він збирався це все робити. Він був викритий за допомогою антикорупційних органів. Що ви думаєте, суд? Він був не один, там ще було кілька персон на кшталт голови Держспецзв'язку Щегуля. Ну, багато історія багатогранна, але в чому сенс цієї історії? В тому, що після незначних судових засідань вони не так довго тривали. Депутат Дарченко, депутат партії «Слуга народу виходить друзі на свободу, 15 мільйонів гривень застави, і з'являється у стінах Верховної Ради. Дмитре, це не жарт. Людина, яку звинувачують у корупції у крадіжці в держави, фактично наміру зробити на відновленні, на відновленні під час війни бізнес, незрозуміло, що звідки в нього, до речі, 15 мільйонів, треба теж дослідити його бек. З'являється потім в стінах Верховної Ради. Це, от мені здається, проморолик, який за бажання республіканці, які би хотіли дорікнути Зеленському, ну, так от що ви робите? Це до речі, ж депутат, повторюся правлячої партії. От вони б могли створити промо і продемонструвати це. Є вибірковість того, що робиться, безумовно на і на бу. До речі, я до них маю, якщо цікава там думка суб'єктивно довіру. І коли ви подивитесь опитування, зроблені багатьма соціологічними. Командами з репутацією то українці теж мають до них високий рівень довіри, але на ЗК розслідують кейси, які потім перекладаються на плечі різних інших органів правоохоронних, які контролюються банковою. де зупиняється процес, де зупиняється так? процес. Де зупиняється процес? Процес зупиняється на рівні судів. Процес зупиняється на рівні прокурорів. Тобто, ну щоб ви розуміли, історія з Коломойським ми з тобою її вже обговорювали в одному з наших ефірів. Він знаходиться під парасолькою служби безпеки України, яка напряму контролюється банковою. Неспроста він там знаходиться, аби захистити Коломойського, а не його посадити. Я думаю, не мовляв, вже якщо б йому розказали про це, якийсь там протягом двох годин вже зробила б висновок і сміялись би з того, як перед нами розігрують цю всю виставу. Це стосується всіх татарова в стінах офісу президента. Ми можемо з вами допускати, що Сполучені Штати Америки. Чогось не знають. Я маю на увазі, можна владці, з якими зокрема ведуть перемовини українська сторона. Але повірте мені, всі вони прекрасно про це знають. Вони знають набагато більше, ніж ми можемо собі уявляти. І в закритих кабінетах я впевнена йде розмова на цю тему. Але Зеленський тоді відкриває свою умовну папочку і розповідає про реформи. І каже: Ось, подивіться, європейський союз теж оцінив наш шлях. Не може бути в країні. Якщо ви почитаєте, до речі, дуже класна книжка вийшла. Називається Голда про Голду Мейер. і теж багато синонімічних речей з огляду на ізраїльську історію і нашу Голда народилася в Києві на Бесарабці. Має ментальність українську, характер український. Ті речі, які вона озвучує. А це, от, зокрема, посил про те, що корупція під час війни має бути прирівняна до державної зради. На мою думку, в нашій країні є єдиним механізмом боротьби із цим. Але такі, це... такі, такі меседжі лунали були на початку, здається, повномасштабного вторгнення, що корупція це є державна зрада. Так. Вони не були так, доведені але до кінця? Так, це лунали меседжі з трибун там цих. Внутрішніх внутрішніх праймеріс, які існували електоральні. Ну тобто, я маю на увазі, коли Зеленський на дебатах там був З Порошенко або коли вони сиділи в штабах, то це лунало одна із тез, яка буде прапором правлячої влади, за всі роки незалежності жоден із президентів жоден не довів судову реформу до кінця. Жоден не довів історії антикорупційних судів до кінця. Жоден так само, як і реформа служби безпеки, до речі, і реформа армії, все це фрагментарно вкупі вкладається в картину, яку ми бачимо зараз, із протестами із нерозумінням людей, чому ми маємо віддавати останні 50 гривень на дрони, якщо виділяються шалені кошти на ремонти доріг, закупівлю ікон, вочів і автомобілів за 2,5 мільйони гривень райдержадміністраціями. мовчу про ремонт укриттів за 5 мільйонів і на 2 мільйони миючих засобів в одному з районів Києва. Тому це все просто треш, і як з цим боротися? Боротися можна двома шляхами, мені здається, їх треба об'єднати. Це громадянське суспільство має виходити і про це постійно розповідати. На своїх ресурсах соціальних мережах виходити на протести. Ну а зараз прозвучить можливо доволі категорично і жорстко, але я була би рада, якби так сталося. Сполучені Штати Америки мають бути категоричними в питанні надання допомоги в обмін на реформи. Той лист, про який ми з тобою говорили, він вийшов здається, чи в жовтні, чи в листопаді з Білого Дому, де були зокрема. Вимоги щодо реформ пов'язаних в антикорупційних галузях ухвалених, і ця реформа стосувалася, крім того, обрання керівників державних підприємств американців. До цього були питання до Зеленського. То мені цікаво, чому під час зустрічі зараз ніхто не спитав Володимир Олександровичу, чи це виконано? Бо а воно можливо, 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 спитали. Ми не знаємо. Можливо, але цього ніде не було окрім якихось подиноких спічів республіканців, які вимагали щось абстрактно, а не конкретно щодо нашої країни. От дуже крутий кейс. Я зараз згадую, буде час, почитайте. Це історія румунського антикорупційного дива. Мені здається, що це наближена до нас формула. Це одна із експерток у питаннях антикорупції, професорка Ліна Мунгіо-Піпіді, яка свого часу, до речі, була дотична до цього румунського антикорупційного дива, запропонувала як один із кейсів європейської боротьби з корупцією. І в чому сенс цього дива був? Диво було в тому, щоб засадити топ. Менеджерів з антикорупційним шлейфом до буцегарині, ну до рівня прем'єр-міністра. Тобто, якщо це станеться, от акцентую до рівня прем'єр-міністра, це я зараз не про шмигаля, а про статусність, та mm -hmm. то тоді повір мені: якщо сяде татаров, якщо сяде, маючи на це причини, якщо має на це причини Єрмак, якщо сяде, маючи на ці причини Одарченко і вся шобла е з Верховної Ради. Причому це стосується не тільки партії Слуга народу, то повір, решті буде не так вже і комфортно. А зараз маєш статки мільйонів. От зараз декларації фрагментарно повідкривали. Ми бачимо, що люди заможні у нас сидять в Верховній Раді, навіть в готівці, в готівці мають просто мільйони депутати і представники Кабміну. Хто ще не бачив, почитайте на «Цензорі Найт», вийшов матеріал. Ось то понятне діло, вони ще це все заплатять у вигляді відступних в судах. А потім на свободу, а потім можна і за кордон поїхати. Як це нараз вже траплялося? Тому схема дуже довга, але це рішення має бути, мені здається, реалізовано тільки під впливом тих партнерів, які постачають нам ультимативно, має бути озвучено зброю. Ультимативно має бути озвучено із боку європейських країн. Всі про це прекрасно знають. Ряд є американських донорських програм тут у нас в Україні, які це досліджують, починаючи від ПЦРК, закінчуючи там ну, різними іншими командами, які роблять антикорупційні матеріали, там Радіо Свобода і тому подібне. Тому все це на поверхні лишилося тільки зробити висновки і реагувати. Ну на жаль, поки що вони не зроблені. Знаєш, українське серце говорить, що потрібно допомагати, потрібно Україні давати фінанси, зброю, все решта? А американська логіка або свідомість говорить, що come on guys, ви не можете розібратися з корупцією в себе в країні під час великої війни. Ви за крок до того до, за крок до самознищення, до того, що Росія повністю окуповує, окупує ваші землі, і яка допомога про що ми говоримо? І це. Це, ця думка, цей хід думок співпадає всіма, практично всіма, не хочу сказати, А можливо, ну, можливо, за винятком деяких республіканців в Штатах і навіть демократів. І перед виборами це питання буде ще більш гостріше стояти, тому що вона ж нікуди не дінеться ця корупція до тих пір, поки ти кажеш. Не посадять умовних прем'єр-міністрів і умовних топ посадовців. А... Причому ти знаєш? Ти знаєш, Дмитро, це реально величезний ланцюг. А потім процесів поза цим я читала одну статтю на «Українській правді днями на економічній правді, де розмірковувалось про те, що мовляв навіть за опитуваннями а всередині країни. Корупція тільки. Ну, Корупція на першому місці, але є ряд питань, які не озвучені, але нам їх озвучують європейські західні партнери, зокрема інвестори, які не пов'язано навіть із питанням корупції, але воно звідти йде. Наприклад, відсутність правил гри у бізнесі, а відсутність сформованої моделі професіоналів, які би знали, як чинити в тій чи іншій ситуації. У нас це відбувається навмання. Що відбувається з кадрами, які ще за часів помаранчевої революції, а потім революції гідності поверталися зі Сполучених Штатів, зокрема до України? Всі ці, всі ці кадри, розчарувавшись, поїхали назад. Ну, тому що коли ти, коли ти робиш щось з реформою, а тобі не дають довести це до кінця? Я думаю, до речі, бачилась, коли в Чикаго була з чоловіком. З чоловіком однієї українки американського походження, який мені поза очі сказав: Ми ніколи не повернемось бо ми краще звідти будемо допомагати, бо там ми просто будемо причетні до історії там якогось знищення. Або пан Яресько, яким з яким я зустрічалася mm -hmm. в одному з соборів у вас в Чикаго. Я думаю, теж може чимало розказати про історію там той ж Наталі Яресько, яка була міністром фінансів і. Розуміє всі ці процеси, які, на жаль, зайшли в глухий кут. От ми з тобою зараз говоримо, а в Японії одразу чотири міністри подали у відставку через корупційний скандал. Скільки у нас міністрів подало відставку? Ну я не бачу навколо зараз, от згадати за найближчий час в історії нікого, хто би подав відставку через корупційний скандал. У нас не працює інститут репутації, це теж важливо. Тобто, людина, яка коли-небудь крала, може спокійно зайти в раду. Обрано нами демократичним шляхом, а потім прийти на посаду і знову красти, і це якесь коло, просто шалене коло, яке неможливо зупинити, і це наша, в тому числі, інфантильна проблема тих, хто цих людей обирає сьогодні. А дове, з приводу сьогодні, сполучених штатів та сьогодні, Штатів, та, сьогодні, штатів, та, сьогодні, штатів та, і зеленського, та, які пам'ятаєш, ми з тобою перед ефіром навіть переписувались. Та того, що він говорить, що ні, на військовій допомозі ніхто не краде, типу, корупції немає військової військової допомоги. Ну це смішно, це як анекдот звучить серйозно. Ось. Тому я не знаю, мені здається, що в Америці теж з гумором ставляться, попри всі оплески зовнішню картинку. Ну, Оплесків менше, облесків набагато менше, ніж було. То, то, менше, це, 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 я думаю, що всі прекрасно розуміють, в чому. Я дуже сподіваюся, що Зеленський це розуміє, але. Але напевно вже нічого не може зробити і на жаль, на жаль, ми не можемо провести вибори інакше, би ситуація мала шанс до змін. В він оточений ними. І якщо він хоче увійти в історію, а я думаю, що він хоче увійти в історію, і якщо він зробить те, що говорила Голдамер або те, що зробили в Румунії, їхнє антикорупційне диво, те, що зараз роблять в Японії. Засадивши тих, хто причетний до корупції, не боючись наслідків репутаційних для себе з огляду на кількість матеріалу про нього, які мають ці люди, то я думаю, результат буде. А сьогодні я дивилася на відео Зеленського, де він заходить до одного із ну однієї із зал під час його закордонного закордонної подорожі, стоїть, каже в Європі, каже: тут стояв Черчилль, тепер стою я. Я думаю, ну все, це вже це, це в Норвегії, здається, було та бачив цей виступ. Це в Норвегії було, так да, да, це було в Норвегії, да ось тому сумна. Я пригадую, як Зеленський спілкувався з Гордоном перед тим, як піти в президенти. Він розповідав, здається, в епізоді номер два, що спочатку його будуть не приймати, його будуть не любити. А потім він буде героєм. Йому будуть ставити пам'ятники. Я думаю, до того він іде, до того він хоче йти, але. Так не є, от і в Америці дійсно порівняти перший його візит, другий і третій. Ну це зовсім інша різниця, коли на початках його зустрічали всі стоячі, аплодували, піднімали прапор в Сенаті чи в палаті представників. А зараз, зараз дуже так все скромно і знаєш, з іншого боку, заради справедливості, корупція є всюди, і тут теж не потрібно лукавити. І в Америці вона теж є і зараз вся історія. З Хантером Байденом сьогодні, до речі, навіть Палата представників Конгресу США проголосувала за резолюцію про імпічмент Джо Байдена. Звісно, що це більше політичні ігри, але цей процес запущений, і корупція є навіть тут в Америці. Проблема в Україні, в Україні те що корупція дуже нагла, і зараз не той час, коли можна красти, тому що руки опускаються знову ж таки. всіх. це можна легко проаналізувати по діаспорі, по благодійних фондах. Та по всіх абсолютно. Тобто, всі вже змучилися від того, що робити далі в Україні не зрозуміло, тому що хлопці за щось воюють. Хлопці віддають життя, і ну, ми не можемо якось підвести їх. Тил має бути гідний фронту. І це все така, така якась каша, якісь такий е, якийсь, якийсь салат, не і Як далі бути е, перед новим роком, знаєш, говорять, настрою немає. Так його і не буде, тому що, тому що от такі от новини. Ну У нас у нас сьогодні цілий день обстріли, і я можу вам показати просто заради цікавості, щоб ви подивилися в, в, в Штатах. Я думаю, цікаво буде побачити, як виглядає от мій телефон сьогодні. Зараз вам покажу, покажу цю картину. це це Я вважаю, що це просто це, це запам'ятається, це збережу для збережу для онуків. Я навіть зробила сторіс на цю тему. О, да. Фірно, да? Та -та, видно, так? Угу. Ось і так сьогодні виглядає наш день. І ми живемо в таких умовах, і ще в гірших умовах живуть зараз хлопці на фронті. У нас тисяча просто проблем пов'язаних із мобілізацією, із правилами, які треба міняти мобілізації, тому що ці всі рейди ТЦК, і дуже багато насправді несправедливості пов'язаної із цими рейдами, і знаю це від знайомих, і чимало моментів є. Під назвою білі квитки і броні, з огляду на там, корупційні схеми, отримання білого військового квитка, які теж є. Тобто, ну, чимало цих проблем треба вирішувати. А тут ще й паралельно корупція. Ну, сумно це все. Подивимось, що буде. Насправді, у нас зараз чимало надій, я думаю, що вже до кінця року, напевно, допомога не буде. Ніяким чином ухвалена, але наскільки я знаю, до 9 січня, так і ніколи. Так, 9... але, але, знаєш, є ще одна надія. Ну, по-перше, там ще тривають дискусії зараз, прямо зараз, ніби в Конгресі і в Сенаті. Угу. Але є надія, що буде продовжено ще, можливо, на один день, або буде екстрене зібрання конгресменів, тобто контра спемсперу. Але, але поки що нічого. Хоча, хоча ні, ну так. знаєш, було затверджено 300 мільйонів. Доларів така ініціатива була. Але що таке 300 мільйонів в порівнянні з 61 мільярдом, те, що необхідно Україні. Тобто, ну у нас я думаю, що ви чули цифри, скільки коштує один день війни в Україні. Це, на жаль, нам можливо на пару днів вистачить цієї допомоги. Я одного не розумію. Коли Байден перші місяці війни приїжджав, зокрема, був приїзд його в Польщу, і він виступав зі сцени, де під сценою стояли дуже багато українських переселенців. Він говорив: ми вас не покинемо, допомога буде сталою. Зараз напевно через те, що Київ, попри ракетні атаки, сухопутно не має тут російських керзаків. Ми перебуваємо реально кожен день в стресі, і кожен день думаємо про те, що він може бути останнім. На фронті теж гине велика кількість, просто величезна кількість хлопців щодня. Ми про цифри не говоримо, хоча я відверто тобі скажу, я би говорила про цифри і озвучувала би їх всюди. Яка б ти думаєш була реакція? От якби зараз дійсно вийти і сказати цифри, скільки загинуло, скільки поранено. Це без зля... людей налякалися і повтікали би чи Ні. навпаки? Ні, всі і так знають про ці цифри, Дмитре. Ну що ти хочеш? Я зараз вийду на вулицю, і у моїх сусідів є хтось в родині, хто воює. У сусідів сусідів у продавчині в супермаркеті всюди, у всіх є люди, які воюють, і всі приносять додому. Або дистанційно розповідають про те, скільки це смертей. А якщо поїхати на цвинтарі, ну, так. на цвинтарі маленьких містечок Західна Україна це взагалі. Це просто я коли їду кудись за кордон, я завжди машиною пересуваюся, І я їду, проїжджаю містечка маленькі, в яких просто немає девільного місця на цвинтарі. Селищному, все усіяно прапорами, і це явно не загинули люди своєї смертю від старості. Це хлопці, які в трунах повернулися і вже їх ніколи не буде як батьків, дітей, як синів. Ну це, це, це страшна історія. Тому я, я не розумію, що я впевнена, що наш Генштаб, і я дуже довіряю е, Валерію Залужному і керівництву країни. В армійському напрямку і Ростимо Меру, в принципі, довіряю міністру оборони. Я розумію, що існує якась причина з огляду на наш досвід війни з 2014 року, по якій ми не можемо це озвучити з різних питань, і з військових, в тому числі, і з моральних, в тому числі. І тому що дух він має властивість гаснути, навіть якщо твоя воля сильна. А, тому почекаємо. Подивимося, як будуть поводити себе американці, я дуже сподіваюся на те, що незабаром Байден і в Конгресі, і, зокрема республіканці, знаю, що серед них є теж адекватні проукраїнські люди, не всі, але є такі, що вони наберуться розуму і зрозуміють, що вони грають зараз вони грають зі смертями людей і зі своїми цінностями. Якщо Америка зараз програє в цій історії як головний партнер, то тоді вона програє просто на світовій арені. Її слово тоді не буде вартувати так дорого, як воно вартує зараз. Її авторитет, велич не буде такою, якою вона є зараз. Та й, зрештою, Путін виграє. Я й не думаю, що мета американців навіть якщо це їх не стосується, аби Путін виграв в Україні. Впевнена, що це далеко не так. Ти згадувала про книгу на початку. Я Вчора дивився один класний фільм, який до створення якого долучився Барак Обама. А власне фільм про те, що всі вороги Америки об'єдналися і завдали такого кіберудару по системі Сполучених Штатів, і, власне, стався апокаліпсис. І в цьому є великий сенс. По перше, в цьому є великий сенс. По перше, тому що сам Барак Обама не є остання людина, яка розуміється. І сценарій сказав, що він безпосередньо носив свої корективи і хотів сказати те, що показати те, що він не може сказати. А друге, те, що власне дійсно Америк позиції Америки зараз на світовій арені вони не є такі сильні, як були можливо раніше, півстоліття тому назад, і ворогів стає все більше і більше. Та сама Росія, Іран, Північна Корея, Китай і багато інших країн, які можливо зараз є не в топ рейтингу, але вони теж мають щось проти Америки. Це принципово важливо цей бій виграти для сполучених штатів, але не всі громадяни розуміють і велика, залевели, великий вплив на них мають саме ті люди, інфлюенсери, які які висвітлюють ці події. Тобто, той сам Ілон маск це один з кандидатів. Є ж той самий Джо Роган. Найуспішніші, найуспішні, напевно, блогер в Америці. Є той самий Бен Шапіро, Петрик Бет Девід. Всі, всіх цих людей я до початку повномасштабного вторгнення дивився і слухав кожного дня. Зараз це неможливо, тому що відверто йде протиукраїнська антиукраїнська пропаганда, і не дивно, чому люди так налаштовані. Тому позитиву в мене якось дуже мало. Не знаю, ви... вони бояться третьої світової, і це єдина причина. Я не бачу іншої причини. Вони бояться третьої світової, і вони думають: Господи, та Бог же з цією Україною ну, зберегли ж Київ? Ну будуть трошки без території, ж Київ, то вже хай залишиться з тим, що у них є. Я впевнена, що що вони, що вони так думають. Давай на а, Єна, а... Єна, давай на завершення та. розберемо оце питання. Чи можна взагалі вирішити ці всі проблеми, які зараз накопилися в суспільства без третьої світової? Чи можливо третя світова можливо, це є необхідність? Можливо. Дивись, Дмитро Кулеба на одному з американських шоу сказав: We know how to win, and we will win. Ми знаємо, як нам виграти. Ми не маємо, на жаль, достатньо інструментів, але ми можемо вашими руками, вашими верніше, нашими руками, вашою зброєю, вашими грошима, яких ми не маємо фізично або. Бо, бо ми менша країна, ніж ви, ніж Російська Федерація, яка зараз 30% зі свого бюджету виділяє на оборонку. Ми можемо зробити диво, поставивши тирана на місце. Вам для цього потрібна якась копійка з вашого величезного бюджету із кишені платників податків. Якось це враховували. Там, скільки то чи 15 доларів, чи якась менша сума йде з кишені американця, яку він вкладає у війну України в Україні, яка зараз є, на боротьбу із Російською Федерацією. Чи це великі кошти для американця середньостатистичного? Думаю, що ні, третя світова війна на порозі інститут вивчення війни американський, якому ми довіряємо, стверджує, що Російська Федерація готується до війни з НАТО. Якщо ви почитаєте їхню останню так, статтю, читали, так. я читав. Ми з командою там буквально нещодавно якраз обговорювали. То ви там побачите кількість озброєння, на яке вони роблять ставки, кількість особового складу, який Путін буде збільшувати. Ось причому виділяє дорогі військово-морські ресурси, віддаляє їх до районів за межами України і східної Європи. Тобто вони зараз створюють базу. Для того щоб якщо що, нападати на інші країни, які умовно погано для них лежать, і є якась причина виправдати свій напад. Ну, я зараз кажу про країни Балтії, наприклад. Ось тому це все стається, і на даний момент там Путін на нараді з питань економічного розвитку розвитку російської арктичної зони в грудні місяці. Буквально нещодавно наголосив на стратегічному інтересі Росії, наприклад, в Арктиці. Це регіон, в якому Росія може мати намір зміцнити свій військово-морський потенціал, враховуючи нещодавний вступ Фінляндії до НАТО та майбутній вступ Швеції до Альянсу, тобто мобілізація оборонної промислової зони. Якщо ви зайдете про скільки заводів вони відновили за останній час, ви будете вражені. це сотні заводів, які вони перепрофілювали на виробництво ракет снарядів. От сьогодні ми говорили про кінжал, говорили про С 400 якими вони вдаряли по Києву останні дні. Це щоб ви розуміли от три хвилини від моменту запуску ракети до її прильоту. Три хвилини, тобто, ну сховатися. Якщо ти живеш навіть на третьому поверсі, мовчу про інші поверхи. Ну це просто неможливо тут. Тобто це лотерея. Росіяни розуміються і збільшують кількість цих ракет. Тому а, НАТО повинні підготуватися до агресії Росії а, за три роки. Бо за цей час, за наступні три роки, вона збільшить потенціал настільки, що вся країна буде у них а, ну налаштована на війну проти НАТО, не проти України, проти НАТО. І якщо ми зараз їх не спустошимо, а перейдемо в позиційну війну, в якій ми зараз перебуваємо. Ви в курсі, та, що ми зараз, як казав Залужник, що ми в глухому куті, ми зараз в позиційній війні. Ми перейшли до будівництва фортифікаційних споруд і ми зараз захищаємось. Тобто, що це означає? Це означає, що ну, штурмових активних дій буде менше. І це означає, що менше узких загине. Відповідно, вони збережать свої ресурси, і тим більше зараз вони перейшли на дрони щоб своє м'ясо захистити. Дронів у них багато. Вони це виготовляють до речі, і на непідконтрольних Україні наших територіях навіть роблять великі там псевдо ДНР і лнр програми, де молодих інженерів молодих республік за допомогою грантів закликають виготовляти всі ці пристрої, і вони це успішно роблять. Тобто, ми маємо, якщо Україна не дай Бог програє, ми маємо ну таку величезну проблему і страх, впевнене, який є в кожного із американців, але вони не розуміють, як боротися з цим страхом. Опинитися на шляху до війни з НАТО. Тоді буде велика війна всього світу. І всі ці маски і блогери цього бояться. Але як розумні люди не можуть знайти причину наслідковий зв'язок і розуміння, що допомогою Україні нашими руками ви захистите себе. Ну, для мене це от дивина, так само, як і з Польщею. Думаю, що Туск зараз, який прийшов на посаду прем'єра, посилить історію спільного виробництва військового. думаю, що це станеться. Ну, мовчу про шляхи, якими проходить зброя західна до нас купівля зброї, альянси з Литвою, Польщею, Латвією, Естонією, ці Балтійські альянси спільно з Україною, військові. Це все я сподіваюся, і допомога Європи допоможе нам стати на ноги. Тобто, шанси виграти війну все одно є. Просто треба відверто говорити про проблеми і намагатися з ними боротися з боку влади. Чому цього не стається? Я не знаю. Ну зараз ми все ж таки напевно аутсайдерами. Вже якщо ми а, були, мали а, певний період ініціативу, то зараз ми її втратили. І я думаю, ті військові, з якими ти спілкуєшся, можливо, вони навіть підтверджують ці слова, тому що нас до нас була нещодавно приходила Марія Берлінська, та теж знаймала інтерв'ю, і вона так, бу... це моя подруга. Та -та... От я якраз вона мені і подарувала цю книгу Голда. Ага, окей. Okay. вона мені й подарувала і сказала: Яніна, друже, почитай її, ти все зрозумієш. Це от власне я сьогодні цитувала ту книгу, яку мені Марія Все, була. Я тоді біжу її читати, теж шукати і читати. Надзвичайно має бути корисною книга. книга. Дякую, ні що доєдналася і трішки роз'яснила цю ситуацію, як вона виглядає в Україні. І сподіваємось, що надалі буде все тільки йти уверх, все краще і переможемо обов'язково. Іншого виходу немає. Дякую. Дякую, Дмитре. Слава Україні. Слава Зсу і дякуємо всім українцям в Америці за підтримку. НАТО в Чикаго знаю дуже багато людей там крутих з діаспори. Ви круті, дякую, да, що з нами. Далі Перемоги. більше, далі більше. До кінця дякую, радіо ЮЕЙЧИКАГО.